Всім привіт! Вітаю вас на каналі Smartphone.ua та пропоную для анонсу смартфон та планшет від компанії Blackview, які надійдуть у продаж 1 листопада. Але вже зараз ви можете прицінитись до цих пристроїв, а також ознайомитись з їх основними характеристиками. Чому я рекомендую зробити це саме зараз? А тому, що час, за який ви зможете їх викупити, дуже короткий – з 1 по 13 листопада. Актуальні лінки на офіційний магазин виробника у описі до цього ролику – і на смартфон, і на планшет. Ну а далі в відео я розповім про основні характеристики цих пристроїв, щоб ви розуміли, на що ви витратите не дуже великі гроші. Тому що на початку продажу прайс на ці пристрої буде суттєво знижено. Більше ніж на 10 і більше точно ніж на 20%, на 30-40%. А це для нашого часу дуже суттєві знижки. Тож поїхали, і першою буде інформація про смартфон Blackview B8200. Що потрібно знати в першу чергу, так це, що його ціна буде на початку продажу лише $159.99. І це при тому, що виробник нам натякає, що це буде один із самих захищених смартфонів не лише в своєму ціновому сегменті, а й взагалі на ринку. Тому що не лише підтримує захист по IP68 та IP69, а також по Military Standard 810H. А це наступний крок після 810G. А це, в свою чергу, американський стандарт військових по сертифікації захищених смартфонів. Як ви розумієте, такий захист накладає на корпус певні особливості, а тому там буде і резина, і метал, і все, щоб ви могли максимально енергійно експлуатувати цей пристрій. Що по технічним характеристикам Blackview 7200? Так це те, що екран 6,1 дюйма HD+, IPS. І, до речі, ним можна буде керувати в рукавичках. Навіть якщо це робочі рукавички, які використовують робітники на будівництві. Процесор MediaTek Helio G85, оперативної пам'яті 6 ГБ плюс 4 можна додати на програмному рівні, використовуючи основний накопичувач, а він там на 128 ГБ плюс. Крім того, що це двохсімний смартфон, в ньому замість однієї сімки можна використовувати карту пам'яті об'ємом до 1 терабайту. По камерам це основний модуль 50 мегапікселів та фронталка на 8 мегапікселів від Samsung, плюс отримуємо камеру 117 градусів, ширококутну, а також макрокамеру. Для більш надійної навігації вмонтовано 4 модулі навігації, включаючи GPS, а також в смартфон монтували ємку батарею на 5180 мАч, зарядка 18 Вт. Ну і що круто, отримуємо NFC. А ще цікавий індикатор повідомлень, який розмістили на тильній стороні. І він дуже відрізняється від того, що ви можете знайти на ринку на даний момент. Тож, що маємо за $159.99? Дуже класний захищений смартфон. Лінк на нього на магазин на AliExpress у посиланні до цього ролику. Переходимо і кладемо його собі в корзину, щоб дочекатися 1 листопада, коли його можна буде придбати. Розпродаж почнеться з 10 ранку і закінчиться об 11 13 листопада. Той самий період виробник виділяє і під спеціальну ціну на планшет Blackview Tab 15. Новинку можна буде придбати по ціні $160.99, і це значно нижче його роздрібної ціни. Позиціонується цей пристрій як планшет для роботи, розваг та навчання, тому що в нього великий дисплей. 10,51 дюйма. Роздільна здатність більше, ніж Full HD. Пам'яті багато, 8 ГБ оперативної та 128 ГБ вмонтованої, а також підтримка двох сим-карт. Тобто це доволі таки мобільний пристрій, який зможе працювати і від одного оператора, і від іншого. А наразі це дуже актуально, особливо коли вимикають світло. Тим паче, що й батареї ємністю 8280 мАч з зарядкою 18 Вт також вистачає надовго. А вже ж у планшет
дістає камери на 8 та 13 мегапікселів, а цього достатньо і для розваг, і для навчання, і для роботи. FM-радіо, OTG та навігація також присутні. А ще додатково отримуємо стереодинаміки, підтримку двох сім-карт, як я вже і казав, три кольори корпусу на вибір, а також мультизадачність. І це дуже кльово, якщо маєте можливість працювати віддалено. І треба це робити на планшеті з великим екраном 10,51 дюйма. І це я вам розповів про Blackview Tab 15, продажі якого стартують 1 листопада. І по ціні $160.99 його можна буде придбати лише до 11 години 13 листопада. Тож варто поспішати. Лінки на обидва пристрої в описі до цього ролику. Якщо вони вас зацікавили, переходьте, кладіть їх в корзину і чекайте моменту, коли ціна знизиться мінімально. А на цьому у мене все. Виникли питання по цим пристроям? Задавайте в коментарях, спробую відповісти. На цьому все. До зустрічі. З вами був Андрій та Smartphone.ua. Па-па!